цей вибір ми маємо відстоювати. У нас є опозиційні лідери, завдяки яким ми маємо можливість тут присутствувати. Маємо можливість висказати те, що в нас обурює. У нас є лідери, ми маємо за ними йти, ми маємо їх підтримувати. Якого б вони кольору не були, вони з нами. Ми завдяки їм виборемо своє право на майбутнє, на кращу долю. Банду, геть! Банду, геть! Банду, геть! Слава Україні! Свідомим слава, бо свідомість – це фундамент до змін. Слава Україні! Дякую вам! Так, свідомість – це рушійна сила змін. Важко не погодитися з виступаючим. Друзі, щойно відкрив новини, і хочу одразу зачитати декілька, напевно, основних. Світовий конгрес України... На Європейську площадь наближається автоколона провокаторів Медведчука, українські вибір, повідомляє Євромайдан. Це зрозуміло, які країні вони служать, з тим прапором вони їздять. Українському бізнесу закон про Лисіченка Олійника обійдеться в 600 мільйонів доларів щорічно. Закон про продажу сім-карт вступить в силу по паспортам, вступить в силу з 1 травня. Тобто, друзі, з 1 травня з вами ми вже просто так сім-карточку купити не зможемо. Ми вже прийдемо паспорт, зіблять ксерокопію, де ми прописані, хто ми. І тоді, будь ласка,